17 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії Олена Ваховська. Вітаю. Наші кореспонденти з'ясовували, які чинники вплинули на збільшення тарифів на воду та водовідведення для населення і підприємств. Нагадаємо, ці тарифи підвищуються на 9% з 1 березня. Таке рішення ухвалили на засіданні Національної комісії у сфері енергетики та комунальних послуг. Я прийшла сюди розібратися по показникам на воду і відвід води. І з грудня місяця в мене йде переплата, мабуть, на кубів 20. У мене одна людина проживає, вона всього, а показники зараз збільшуються. У мене щочика немає, оце мені треба 558, у мене субсидія. Ну я хочу щочика поставити, обов'язково. Я сьогодні занесла рахунки на воду, щоб 3 куби, а вони можуть поставити 12. Пенсія то на 10 гривень чи на 50, а тут, дай Боже, підіймайте все. Які ж чинники вплинули на збільшення тарифів? Ціни на електроенергію взагалі-то підвищились, і ми маємо це враховувати в нашому тарифі. Одним з чинників зростання тарифу був зростання вартості реагентів. І це, мабуть, два основних компоненти, які вплинули саме на підвищення тарифів. Окремі будівлі, частні приватні будинки мають такий тариф зараз. 16 гривень 36 копійок з ПДВ за 1 кубічний метр води та стоків разом. Запланований тариф на 2019 рік – 17 гривень 84 копійки. 80% мешкає в багатоквартирних будинках. Тариф для них є вищий. На сьогоднішній день він складає 17 гривень 4 копійки з ПДВ. Заплановане підвищення на 8,9% і тариф буде складати 18 гривень 55 копійок. Середнє навантаження на одного мешканця по воді буде складати плюс 5 гривень. Для одного домогосподарства чи для однієї квартири це буде в середньому десь 11 гривень. Враховуючи те, що ми в другий рік вже діє закон про комерційний облік, ну я б радив всім нашим споживачам, як комерційним споживачам, бюджетним споживачам, особливо населенню, ставити лічильники холодної води. Це призведе до того, що люди почнуть як економити, так і споживати ту воду, виключно ту воду, яку вони споживають самі. Ці тарифи виважені на сьогодні, ці тарифи досконально перевірені і відповідають всім нормативним і стандартам країни. Нагадаємо, що 26 лютого на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, було прийнято рішення про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення на 2019 рік. Ось як це було. Незважений тариф на централізоване водопостачання зростає на 69 копійок за 1 кубічний метр або на 9% за рахунок зміни цін на основні складові та становитиме 8 гривень 17 копійок за 1 кубічний метр без ПДВ. Витрати на електричну енергію зростають на 25 копійок або на 11%. Обслуговування кредиту зростає на 5 копійок на 8%. Інші – це ремонти, податки та реагенти – зростає на 47 копійок – 10%. Середньозважений тариф на централізоване водовідведення зростає на 58 копійок за 1 кубічний метр або на 10% за рахунок зміни цін на основних складові та становитиме 6 гривень 11 копійок за 1 кубічний метр без ПДВ. Витрати на електричну енергію зростають на 21 копійку 13%. В середньому витрати по домогосподарству на водоспоживання за 1 місяць зростуть на 11 гривень. З податком додану вартість або на 10% з 110 гривень до 121 гривень за місяць. За новими тарифами житомиряни сплачуватимуть 17 гривень 84 копійки замість нинішніх 16,37, а в будинках із використанням внутрішньобудинкових систем 18,55 замість нинішніх 17,04. Нові тарифи на воду і водовідведення почнуть діяти із 1 березня. Володимир Шолодрук, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир. Сім тисяч жителів області у січні помилково перерахували гроші за спожиту електроенергію на рахунок «Житомиробленерго» замість Житомирської обласної енергетичної компанії. Про це нам розповів Олег Нагірняк, комерційний директор «Житомиробленерго». Що потрібно зробити, аби ваші кошти потрапили на рахунок постачальника, дізнавалися наші кореспонденти. Я прийшов боротися за свою тещу, бо їй прийшла
гігантська для її пенсії квитанція на 155 гривень. Але в минулому місяці у неї була переплата 48 гривень, яка не врахована. І розбираємось, в чому справа. До мене сьогодні постукав інспектор з РЕСу. Сказав, що там помінялися в них товариство, перейшло в іншу власність, тому треба, в мене переплата є, в мене є субсидія, і переплата станом на сьогодні 400 гривень. Якщо я сьогодні не прийду на перемоги 10, то тоді ця переплата просто згорить. Тому я за дитину і прийшла сюди переписувати, писати заяву, сказали взяти які документи. В общем, так. Споживачу потрібно написати заяву, і ми автоматично повернемо згідно заяви кошти туди, коли він приділиться. Чи на його карточку, чи на його особовий рахунок, чи на нову створену компанію Житомирська обласна енергопостачальна компанія. Існує така думка, що, можливо, варто просто перерахувати і все, і щоб людина не ходила, не писала заяву. Ну, я думаю, що можна це зробити, але це все ж є кошти, розумієте? Повинна бути згода людини, розумієте? Може, споживач хоче, щоб йому повернули ці кошти, це особисті кошти, повернули на карточний рахунок. Тобто, ну, його банку, наприклад, там, да? На Приват-24, як обично, він платить нам з Приват-24. А може, він хоче, щоб повернули на його Житомирську обласну енергопостачальну компанію, на його особовий рахунок. І щоб не було ніяких соціальних недорозумінь. Тому треба тільки заява споживача і все. Як розповів Олег Нагірняк, обмеження терміну повернення грошей, які перераховані не до Житомирської обласної енергопостачальної компанії, а на рахунок «Житомиробленерго», не існує. Черги у сервісному центрі утворилися, зокрема, і через те, що споживачі прийшли особисто передати показники лічильника. Показники ми приймаємо по 4-й число включно. Можна скористатися мобільним додатком, можна скористатися нашим сайтом, можна скористатися кол-центром по телефонному режимі і передати показники. Не обов'язково створювати черги і якби передавати на листочках. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, новини ЮА Житомир. Нагадаємо, що з 1 січня 2019 року рахунки за спожиту електроенергію слід оплачувати до Житомирської обласної енергетичної компанії, а не до Житомиробленерго. Якщо ви здійснили платіж за січень за отриманою квитанцією, угода з новим постачальником укладається автоматично. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у Фейсбук та на офіційному сайті. Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимося о 19:00. За інформацією синоптиків, завтра, 1 березня, у Житомирі та області буде хмарно. Опадів не прогнозують. Вітер північно-західний 7 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 0 до мінус 4 градусів, в день 2 градуси вище нуля. У Житомирі вночі очікується від 1 градусу нижче нуля до 2 тепла, в день 2-3 градуси вище нуля.